Щоранку на роботу Лариса Гольник ходить пішки. Працює Гольник в Октябрському районному суді Полтави суддею. Щоправда, вже 2 роки не одягає мантію та не виносить вироків, оскільки її повноваження спливли у 2015-му, а документи на її переобрання суддею застрягли у столичних кабінетах. 2 роки без повноважень – це все рівно, це погано. Це надзвичайно погано. Взагалі це абсурд, коли людина отримує зарплату, ні за що, в принципі. Це ненормально. Водночас, як на роботу, Гольник ходить на засідання до іншого суду, як потерпіла. Вона звинувачує місцевого мера та його помічників у спробі підкупу. У 2014 році на стіл до Гольник потрапила справа мера Полтави Олександра Мамая. Його обвинувачували у конфлікті інтересів при виділенні землі своїй падчериці Ірині Климко. Вважалось, що це корупційне правопорушення і в подальшому повинно було розглядатися складом міської ради про усунення його тоді з посади мера. І можливо тоді питання стояло би про дострокові тоді вибори. Судовий розгляд по справі мера затягувався. Він не з'являвся на засідання суду, а коли з'являвся, скаржився на проблеми зі здоров'ям. І розгляд знову переносили. Головуючим по справі є я. Що вам треба читати? Це усне клопотання прокурора. Тільки що він наголосив. Це ваша честь, мені зрозуміло. Як раптом у кабінеті Гольник з'явився колишній заступник міського голови Дмитро Тріхна з пропозицією вирішити цю проблему. Чесно, не знаю. Навіть не знаю, які зараз. Давайте з 3 почнемо. Ваша пропозиція. Ми можемо збільшити, можемо зменшити. Це називається таке, та смішно, звісно. Це фрагмент відеозапису однієї із зустрічей посередника з суддею, яке Лариса Гольник знімала на приховану камеру. Зрозумівши, що за потрібне для мера рішення їй хочуть запропонувати хабар, вона звернулася до правоохоронців. Вже під прикриттям судді вдалося записати зустріч з мером. Чи присядемо, чи? Мені незручно, ви стоїте або сядьте на своє місце. Та ні, ну сюди не хочу. Навіщо? Ми що, в засіданні? Треба просто любим путем, я так вважаю, що треба розкрити цю справу. Ну, яких підстав? Ну, підстави які завгодно. Підстава, перша підстава, ну одна із підстав. Може, самовідвід, якщо ви так не хочете. Чим завершилась історія з підкупом? Колишньому заступнику мера Полтави Дмитру Тріхні висунуто обвинувачення у пропонуванні неправомірної винагороди та втручанні в діяльність службової особи. Судові засідання по цій справі тривають. Вину Тріхна не визнає. Я свою позицію вам щойно сказав. Яку? Те, що ви не хочете спілкуватися? Так, я не хочу спілкуватися. А чому? Це моє право. Сам же мер Полтави Олександр Мамай по цій справі проходить лише свідком і заперечує будь-які закиди на свою адресу. Тим часом, після спроби судді спіймати мера Полтави на хабарі, на роботі у неї почалися проблеми. Відрахування із зарплати, доповідні, відмови у відрядженнях. Суддя каже, що голова суду просто виживає її з роботи. Справа навіть дійшла до фізичного тиску з боку керівника. Витяг з кримінального провадження. 5 серпня 2016 року близько 15:00 в приміщенні службового кабінету голови Октябрського районного суду міста Полтави Струкова ОМ по вулиці Навроцького, 5 останній виштовхав зі свого кабінету суддю цього ж суду Гольник ЛВ, спричинивши останні тілесні ушкодження. Це не мій персональний конфлікт з головою суду. Це тут проблема саме того, що може опинитись будь-який суддя, який займе принципову позицію по будь-якій справі, по якій буде зацікавлений голова суду. Суддя призначається в нас президентом, зрозуміло мене? Президент. Так, або Верховної Ради. Тому я вижити цю суддю ніяк не можу. Ви зрозуміли? А хотіли? Це не в повноваженнях мене. Зрозуміло мене? Якщо рота солдат іде в ногу, а одна не в ногу, ви самі розумієте, що собою представляє. Та я розумію, що ви тут те саме. Я ж не... Ну, пишіть те саме. Ну, я вам сказав це. Ну, вона проти колектива пішла всього. Та вона не проти колективу, вона прийшла там за позицію, ну, власною там позицію. За ту справу, це її особиста думка. Вона прийняла таке рішення, це її рішення. Ви зрозуміли? Я в іншому, що вона підходить до колективу, тут і записує конкретно, навіть працівників апарату суду записує. Фіксує кожен шаг свій. От 30 років я працюю. І чомусь тільки Гольник вирішила зробити ту провокацію, яку вона зробила. Тобто вам ніколи не пропонували хабар за рішення? Не пропонували. Мені особисто ні. І ви не знаєте про в вашому суді таких випадків? Немає, так. Гольник не здається. Попри конфлікти та відсутність підтримки з боку колег, вона щодня приходить на роботу. Спілкуючись із нами, зізнається, суддів-хабарників завжди помітно. Але це не прийнято обговорювати у суддівському середовищі.